питання по війну запобіжного заходу стосовно Литвиненка Леоніда Неприжановича. Встановлено на сьогоднішній час зв'язок з Мирнівським слідчим ізолятором, однак я бачу, що у нас не всі учасники на сьогоднішній час з'явилися. Немає це захисника Погосян з невідомих причин. Думки щодо цього питання. Вже я проходжу, будь ласка. Ми зупинилися на тому, що захисник Погосян заявив клопотання про долучення документів до матеріалів. Прокурор, знайомився з документами? Так, уже чисто. Знайомився. Так, тут ставить на обговорення. Давайте ще раз, оскільки ми втратили зв'язок, саме коли необхідно було з'ясувати думку. Прокурор, немає заперечень про долучення вказаних документів? Немає. Інші захисники підтримують? Так, шановний Литвиненко Леонід Забіжанович, ваша думка? Підтримуйте. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці ухвали, задовільнити клопотання захисника Погосян, долучити призначені документи до матеріалів клопотання. Ще клопотання захисників є? Тоді, будь ласка, давайте з'ясуємо у прокурора, чи є клопотання? Немає клопотання. Немає цих клопотань. Розуміло. Відчого. Можемо розпочинати безпосередньо розгляд клопотання? Так, хочеться. Про зміну запобіжного заходу. Розуміло. Нічого немає заперечень, ніж хоча знаєте? Немає. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці, ухвалив розпочати розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу. Погоджується безпосередньо клопотання до слідчого судді Жовтневого районного суду міста Маріуполя, звернувся захисник Бурін, що діє на підставі договору про правову допомогу в інтересах підозрюваного Литвиненка Леоніда Неприжановича. В кримінальному провадженні, внесеному в єдиний реєстр судових розслідувань 27.07.2017 року, про зміну запобіжного заходу. Клопотання зазначив, що провадження слідчого відділу СУ ГУНП в Донецькій області знаходиться кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру судових розслідувань 27.07.2017 року. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Маріуполя Донецької області Скрипниченка від 27.11.2017 року задоволено клопотання старшого слідчого. Слідчого управління ГУНП в Донецькій області застосовано для підозрюваного Литвиненка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у Маріупольському слідчому ізоляторі терміном на 60 днів до 24 січня 2017 року включно та без визначення розміру застави. Відповідно до частини 1 статті 201 КПК України, підозрюваний обвинувачений, до якого стосовно запобіжний захід, його захисник має право подати клопотання про зміну запобіжного заходу. Вважаю, що на сьогоднішній час відсутні передбачені кримінальним процесуальним законодавством України підстави для подальшого застосування щодо Литвиненка такого виключного запобіжного заходу, як тримання під вартою. З'явилися нові обставини щодо незадовільного стану його здоров'я, тому він повинен бути змінений іншим, більш м'яким запобіжним заходом догляду на наступне. Вказане клопотання про зміну запобіжного заходу подається після спливу 30 днів з дня постановлення ухвали про застосування запобіжного заходу. Зазначає, що відповідно до норм Конституції людина, її життя, здоров'я, честь і гідність є найвищою соціальною цінністю. Відповідно до вимог закону, стаття 177 частина 1 КПК України зазначає підстави, за наявності яких може обрано бути запобіжний захід. Вважає, що на сьогоднішній час є сумніви в обґрунтованості підозри вчинені Литвиненком інкримінованих кримінальних правопорушень. Сторона захисту вважає, що матеріали кримінального провадження відносно Литвиненка не містяться даних щодо підтвердження наявності розумної підозри, тому що він причетний до вчинення кримінальних правопорушень. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, розумність підозри, на які повинен ґрунтуватися арешт, складає істотну частину гарантії від свавільного арешту і затримання. Також вважає, що кримінальному провадженню відносно Литвиненка відсутня розумна підозра з точки зору фактичних підстав для підозри, так і з точки зору правової кваліфікації діянь інкримінованих. Щодо необґрунтованості підозри за частиною 4 статті 187, підозра Литвиненка у вчиненні вказаного кримінального правопорушення обґрунтована лише тим, що він фактично знаходився поблизу місця подій на території ПП ПСП імені Димитрова, розташованого у селищі Добре Лишанського району Кіровоградської області. Жодних доказів того, що Литвиненка, діючи за попередньою змовою групи осіб, вчинив напад на охоронця ПСП імені Димитрова Манівського з метою заволодіння його майном, а також що Литвиненка скористувався мобілом заволодів майном потерпілого Манівського, немає. На думку слідчого, доказами є протокол допиту потерпілого, протокол слідчого експерименту з потерпілим, протокол допиту свідків Левданської, Добрової, Савенко, Якової, Зеленецького, Правдів та 6 протоколів пізнання Литвиненка. Вказані свідчення підтвердили лише те, що Литвиненка був присутнім поблизу місця
місце події, але ані Патрофілов Манівським, ані жодний зі свідків не дають інформацію про те, що Литвиненко вчиняв напад на Патрофілова з метою заволодіння його майна. Згідно повідомлення про підозру, дії Литвиненка кваліфікуються з вчинення прикмінової групи осіб. Поняття вчинення злочину за прикмінової групи осіб передбачає в якості обов'язкових умов наявність умислу кожного з учасників відносного власних дій, наявність умислу відносно дій інших участів учасників, спільний умисел усіх співучасників скоїти один і той же злочин. Умисний характер співучасті передбачає усвідомлення співучасниками того, що і спільні злочинні діями чи за допомогою таких вчиняються один або кілька злочинів. Співученість передбачає наявність у кожному співучаснику прямого умислу відносно спільної дії, прямого чи посередкованого умислу відносно злочинного результату. Порушення вимог законодавства про повідомлення підозри Литвиненка в скоєнні протиправних дій співучасті на зазначені необхідні умови для визначення саме його дій протиправної безпосередньо співучасті. Дії Литвиненка не конкретизовано відносно дій інших співучасників, як і не конкретизовано спільний умисел досягнення спільних злочинних наслідків. В зв'язку з чим відсутність будь-яких достовірних доказів щодо скоєння Литвиненком кримінального правопорушення, пред'явлено йому підозри, є суто нічим не обґрунтованим припущенням сторони обвинувачення. В зв'язку з чим вважає, що оскільки підозра про вчинення Литвиненком кримінальних правопорушень не може бути визнано розумною та обґрунтованою, подальше тримання Литвиненка під вартою не буде переслідувати легітимну мету, а буде свавільним та свідчити про порушення найважливіших гарантій щодо отримання прав та свобод людини, закріплених, зокрема, в відповідних міжнародних договорах. Стосовно ризиків, передбачених частиною 177 КПК України, зазначає, що у даному кримінальному провадженні відсутні жодні об'єктивні дані, що підтверджують наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК. Не підтверджено жодним даними наявність ризику того, що Литвиненко буде переховуватися від органів розслідування чи суду. Литвиненко жодного разу не вчиняв дій, які свідчили про його намір переховуватись від органів слідства чи суду, зазначені обставини, які не свідчать про те, що перебування на волі він не буде вчиняти спробу втечі. Навпаки, слідчий вдався до створення штучних нібито доказів переховування Литвиненка для обґрунтування законності обрання останнього найсуворішого запобіжного заходу. Про це свідчить наступне. Ну, зазначено безпосередньо, що 15.11.2017 року слідчий направив через Укрпошту повістку про виклик на 10 годину 20.11.2017 року для вручення повідомлення про підозру. Повістку складено з грубим порушенням вимог статті 137 КПК, саме повістки не зазначено лише адрес установи, до якої здійснюється виклик. Номер телефону чи інші засоби зв'язків, по яким можна було зв'язатися зі слідчим, щоб пояснити поважність причини неявки, не було зазначено. Єдиним способом передачі слідчому інформації щодо повідомлення поважності причин було направлення цих даних пошту. Крім того, повістку направлено з порушенням вимог законодавства. Пізніше, ніж за 3 дні, до дня, коли особа зобов'язана прибутися у викликом. Відправлення слідчим у Укрпошті міста Маріуполя повістки про виклик Литвиненка до селища Шарківщина Миргородського району Полтавської області свідчить на думку записника про свідоме створення слідчим та тому, коли особа не зможе з об'єктивних причин з'явитися для проведення слідчої дії. Вказує також, що повістка про виклик від 20.11.2017 року на 10 годину до слідчого в місті Маріуполь в Нескусі була отримана лише 25.11.2017 року. 20.11.2017 року старший слідчий особливо важливих справах подвиг повідомив, підготував повідомлення про підозру Литвиненка і відправив його 21.11.2017 року. Вказаний лист не був вручений станом на 1 грудня 2017 року. Того ж дня слідчий подвиг підготував клопотання про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Литвиненка, яке надійшло до Визнаного районного суду міста Маріуполя 21.11.2017 року. Вважаю, що вказане свідчить про те, що слідчий подвиг не впевнившись в тому, що Литвиненко отримав повідомлення про підозру, виніс клопотання про застосування запобіжного заходу. В цей же час слідчий зателефонував Литвиненка на мобільний телефон, спитав, чи може останній прибути до слідчого. Литвиненко повідомив, що може прибути протягом 1-2 годин. 22.11.2017 року слідчий в особливо важливих справах подвиг виніс постанову про оголошення розшуку. Підозрюваного Литвиненка, обґрунтовуючися тим, що останній ухиляється від явки до органів досудового розслідування, переховується від органів досудового розслідування. При винесенні вказаної постанови, вважає захисник, слідчий посилається на те, що Литвиненко ухилявся, переховується, а не, як зазначено в кримінальному обліку закону, невідоме місце знаходження підозрюваного. 22.11.2017 року слідчий звернувся до слідчого судді з клопотанням про дозвіл на затримання. Вказане клопотання було задоволено і було надано відповідний дозвіл.
винесення вказаної ухвали слідчим суддею посилався на матеріали, які надав старший слідчий облік. Згідно вимог статті 189 розвитку питання про дозвіл на затримання здійснювався в закритому режимі. 27.11.2017 року старший слідчий подвиг виніс протокол затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину, згідно якої Флоренко було затримано 26.11.2017 року о 13.05 у місті Новоград-Волинський Житомирської області по вулиці Горького 25. При складанні вказаного протоколу слідчий Райко послався на вже отриману ухвалу житлового районного суду. Вважає, що вказана свідчить про умисність дії слідчого по створенню штучних доказів переховування Литвиненком від слідства з метою обрання до останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 27.11.2017 року слідчий суддя житлового районного суду міста Маріуполя Степніченка, розглянувши вказане завдяки питання старшого слідчого подвига процесування запобіжних заходу, задовольнило вказане клопотання. Підсумковуючи викладене, вважає записник, що слідчим свідомо вчинено ряд дій, спрямованих на фальсифікацію доказів, метою забезпечення бажаного для слідства результату обрання судом Литвиненко запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Надано стороною захисту документи, які підтверджують факт відсутності отримання Литвиненка в передбаченому законопорядку призовного слідчого подвиг. Вказівка щодо наявності ризику, що Литвиненко буде переховувати затоплене слідство чи суд, є судом нічим не обґрунтованим припущенням. При розгляді клопотання вважає, що необхідно врахувати місні соціальні зв'язки Литвиненка, обставини, які характеризують його особу, зокрема те, що він не судимий, характеризується виключно позитивно, одружений, на його утриманні перебуває дитина-інвалід, має статус учасника бойових дій, неодноразово нагороджується відзнаками за участь у бойових діях, має орендовану квартиру у місті Маріуполі. Вказує, що матеріали свідчить про те, що не вчиняв спроб знищити, сховати або спростувати речі та документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Злочин, на який, на думку органів слідства, скоїв Литвиненко, вчинений 27.07.2017 року, тобто 4 місяці тому. У цей час у органів досудового розслідування було достатньо часу для проведення можливих слідчих дій. На цей час жодних перешкод Литвиненком не було здійснено. Не підтверджено жодними даними наявність ризику того, що Литвиненко буде впливати на свідків та потерпілого за 4 місяці допитаного органами досудового розслідування. Потерпілого та свідків жодного впливу не було. Не містять матеріали провадження даних про те, що Литвиненко може перешкоджати кримінальному провадження іншим шляхом. В зв'язку з чим вважає, що ризики, на які посилається слідство, є необґрунтованими. Подальше тримання Литвиненка під вартою не прослідує легітимну мету запобігання ризиків, передбачену статтею 177 КПК України. Єдиною підставою для подальшого тримання Литвиненка під вартою є суворість очікуваного вироку, оскільки він обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину. Разом з тим посилається на практику Європейського суду справи України про те, що одна тільки тяжкість інтервінованого кримінального правопорушення не може бути підставою обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вважаю, що відсутні об'єктивні дані, які свідчують про те, що інший більш м'який та не пов'язаний по законній волі запобіжний захід, може запобігти ризикам, передбаченим статтею 177 КПК України. Окремо зазначає, що до стану здоров'я Литвиненка під час перебування в слідчому ізоляторі, останньому діагностованому гіпертонічний криз, звертався зі скаргами на гостру біль в серці, голові, недостатності повітря та утрудненості дихання, часткової втрати мови, оніміння лівої ноги, ускладненої ішемічною хворобою серця, сечокам'яною хворобою та тахікардією, гіпертензією першої стадії перенесеної контузії. В зв'язку з наведеним погіршення стану здоров'я Литвиненка знаходився на лікуванні та обстеженні в Маріупольській міській лікарні номер 1, де діагностовано дискуляторну гіпертонічну хворобу посттравматичну другого ступеня у вигляді гіпертензійної лікуварної дискуляції. Кризовий перебіг, атрофічні зміни обох гемісфер головного мозку. Пірамідна недостатність лівих дистальних відділів кінцівок. За таких обставин знаходження Литвиненка в умовах слідчого ізолятора вважає, не дозволяє йому отримати належне лікування, представить загрозу його здоров'ю. Окремо звертає увагу, що чинним кримінально-процесуальним кодексом тягар доведення існування підстав для тримання під вартою покладається саме на сторону обвинувачення. Зв'язку з чим просить змінити відносно Литвиненка Володимира Набіжановича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, запобіжний захист тримання під вартою на домашній арешт.
Суд з'ясовує, сторона обвинувачення отримала вказане клопотання більш ніж 4 години тому? Так, більше отримала. Отримала. Тоді, будь ласка, чи підтримує заявник захисник вказане клопотання і пояснення обґрунтування? Если я поддерживаю ходатайство, хотелось бы по медицине добавить следующее. В материалах хлопотания и сегодня были представлены материалы, которые необходимо, как и любую болезнь, оценивать в совокупности. Что представляет собой совокупность? Это прежде всего то, что есть медицинский документ о том, что мой подзащитный страдает гипертонической болезнью с 20 лет. Согласно вытяга из мутичной карты амбулаторного хворого, которая была дана по запросу, были подтверждены те заболевания, которые указаны в ходатайстве. Значит, дальше в динамике Литвиненко, скажем так, после ошибки первого суда, ну, поскольку не было времени разобраться в его состоянии здоровья, значит, он поступает в следственный изолятор. И стоит обратить внимание, что в следственном изоляторе он сразу же был взят на Д-облик. Д-облик предполагает собой дистанционный учет лиц, которые страдают хроническими заболеваниями. У него выявлен диагноз симпатичная, артериальная гипертензия, гипертоничная хвороба второй стадии, кризовый поребрик. Наслідки перенесення ЧМТ, 88 рік, остеохондроз шийного та поперекового відділу хребта, січокам'яна хвороба. Далі, з тим, що состояние здоров'я його різко ухудшилось, значить, він був госпіталізований, так уже отмечалось, і пройшов курс лечения. І, собственно, более об'єктивний документ медицинський о його заболіваннях в настоящее время – это есть выписка из истории болезни, где, если обратиться к выводам о заболевании, указан клинический диагноз, и всего насчитано 13 отдельных заболеваний. То есть, первое, это гипертоническая дискуляторная посттравматическая 80-мод по анамнезу, энцефалопатия второй степени в виде гипертензионно-ликворной дискуляции, кризового течения. Значит, второе, это атрофическое изменение обеих гемисфер головного мозга. Третье, пирамидная недостаточных левых дистальных отделов конечностей. Четвертое, логоневроз, то, что мы видим сегодня, человек с трудом говорит. Пятое, это возможность ситуационно обусловленной левосторонней сфеноидит. Шестое, это киста правой верхней челюстной пазухи. Седьмое – это распространенный псориаз, инфильтративно-бляшечная, эспудативная форма, и прошу обратить внимание, прогрессирующее течение, то есть болезнь развивается. Сопутствующие диагнозы – это кондиомикоз крупных складок, восьмое – оникомикоз стоп, тотальная форма, девятая, ишемическая болезнь сердца, десятая, кардиосклероз, атеросклеротический, синусовый тахикардия 12 и гипертоническая болезнь 2 стадии. В эту выписку обошло внимание, не вошло сечекаменная хвороба, однако это диагноз, подтвержденный выпиской ПГУЭ, которая была оглашена, и справкой медсанчасти. Ну, это возможно из-за того, что много заболеваний и врачи не указали его. Это его заболевание. Кроме того, в этой выписке видно, что он прошел независимое обследование электрокардиограммы, две рентгенографии, значит, четвертое – это ультразвуковое исследование мочеполовой системы, пятое – УЗИ органов брюшной полости, КТ головного мозга, КТ шейного отдела позвоночника, было оценено кардиологом, лор и дерматологом. Значит, и согласно этой выписке, больной выписан из отделения в относительно удовлетворительном состоянии. А как правило, значит, выписывается больной при состоянии улучшения здоровья. То есть улучшение здоровья не наступило. Для дальнейшего дообследования лечения и лечения. Рекомендации продолжить лечение, назначенное дерматологом, лор-врачом, через 1 месяц повторить КТ-обследование. Если выводы выписки, которая мной оглашена, сравнить с тем перериком, который предоставлен на суду, то как минимум по трем, значит, видам заболеваний
он должен находиться на стационарном лечении, но не находится. В данном случае я считаю, что есть признаки применения пыток. Это статья 3 Европейской конвенции. То есть она говорит о чем? Никто не должен подвергаться пыткам ни бесчеловечному, ни унижающему достоинства, обращению, либо наказанию. Естественно, человек в состоянии болезни испытывает сильную боль, и он об этом постоянно подтверждён медицинскими документами. И неважно, от чего человек испытывает боль, то ли от применения пыток, то ли при реальном прямом применении пыток, то ли в случае неоказания болезни. Кроме того, наличие его сопутствующего заболевания, ишемическая болезнь сердца, согласно того же перечня, она является и приказом Министерства юстиции Украины. Значит, там дополнительно есть перелік захворювань, які представлять подання до суду матеріали про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання. Пункт 8 – це хвороби органів кровообігу обігу. І пункт 1 – усі хвороби серця з хронічною серцевою недостатністю. Тобто ЕБС – це є хронічна серцева недостатність. Тому в даному случаї я прошу суд обратить внимание на то, что человек реально болеет, в том числе и тяжкими заболеваниями. Вот. Надлежащая помощь ему не оказывается. И с учетом того, что по таким признакам умирают миллионы людей, его смерть может наступить в любое время. Он может заснуть и не проснуться. Вот. Поэтому есть предпосылки говорить о том, что будет в настоящее время уже нарушается его право на жизнь. Поэтому я прошу суд исправить ошибку, которая была допущена, ну, собственно, суд не мог знать в тот момент о всех его заболеваниях, и избрать меру пресечения любую, не связанную с содержанием под стражей, в том числе в виде домашнего ареста. Я не буду займати ваш час, тому що вже повністю розв'язали те питання, яке було підготовлено нами, і лише підставою підпадаючи цього питання, це є стан здоров'я нашого підзахисного. Тобто дійсно, коли перший раз я з ним мав побачення, це була здорова людина. Зараз я бачу людину, я був в неї на умовах СІЗО, спілкувався, був у лікарні. Тобто та людина, я не лікар, конечно, але я бачив його. Значить, той стан, ну, передінсультний або після інсульту, тому що така річ, якою він зі мною спілкувався, ну, то хвора людина. Я просто так ще надав ці документи, які підтверджують, що дійсно саме Литвиненко в 88-му році отримав черепно-мозкову травму на Горному Карабасі. Тобто, приймаючи участь також, я розумію, що він там проходив військову службу. Крім того, має 9 контузій, 9, отримавши їх в зоні проведення терористичної операції. Тобто та людина, яка на сьогоднішній день не має можливості отримувати належне лікування в умовах СІЗО. Крім того, ми надали документи, які свідчать про те, що на сьогоднішній день він має можливість, дружина зняла квартиру, орендувала, тобто він може зараз знаходитись в місці Маріуполь, тобто є місце мешкання, проходити одночасне і лікування, або амбулаторне, або стаціонарне, і виконувати всі необхідні слідчі дії, які необхідні в рамках даного досудового провадження. Крім того, по даному кримінальному провадженні є ще один підозрюваний, а саме він Городський, якому змінено запобіжний захід на домашній арешт. І на сьогоднішній день жодного нема спроби, я думаю, що сторона обвинувачує слідчий прокурор підтвердить, що жодним чином він не виконує ті обов'язки, які на нього покладені судом. Тобто в такому стані Литвиненко немає можливості, як було вказано в ухвалі слідчого судді, про обрання запобіжного заходу, переховуватись, чинити тиск на свідків або знищити інші речі. Може, я вважаю, що дане питання
має бути задовільна і зміна запобіжний захід на інші не пов'язані з триманням під вартою, або домашній арешт, як то просить колега наш адвокат, або все ж таки передати на особисту поруку народним депутатам. Адвокат Борисян Віталій Георгійович, ваша честь, я хочу зазначити, що коли ми готували це клопотання, ми входили до діючого кримінального процесуального законодавства і зазначили саме ці нові обставини, які не розглядалися слідчим суддею судом під час винесення первинного рішення щодо обрання запобіжного заходу. Коли затримали Литвиненка, його затримали і того ж дня йому обрали запобіжний захід. Навіть не було часу для того, щоб захисту підготуватися до цього судового засідання і викласти всі обставини, які насправді відбувалися. Коли ми готували клопотання, ми вивчили всі матеріали, ми вивчили ті повістки, які буцімто, як вказує сторона обвинувачення, були відправлені і належним чином були отримані. Є сайт «Укрпошта», на якому можна побачити, коли письмо лист було відправлено і коли він було отримано. І саме якщо взяти ухвалу слідчого судді від 27 листопада 2017 року, головне посилання на те, що він буцімто переховувався від органів досудового розслідування, тому що знаходився в розшуку. Ніякого розшуку не було, як такого. Тому я вважаю, що це єдина підстава, яка послугувала щодо обрання йому запобіжного захисту. Як ми бачимо, після того, як його було затримано, у нього погіршився стан здоров'я. У нього і до того був стан такий, що потребував медичного лікування. На сьогодні він погіршився. Навіщо стороні обвинувачення всім нам доводити до того, щоб людина стала втратила своє здоров'я і стала, крім того, що він зараз інвалід другої групи, я вважаю, що може бути і більш негативні наслідки. Нічого страшного не буде, якщо буде змінено запобіжний захід, і він буде знаходитися під домашнім арестом чи під особистою порукою народних депутатів, тому що ніякого значення для розслідування цієї справи, для того, щоб воно було проведено ефективно, не може бути. Ефективне розслідування – це перш за все здобувати докази і надавати їм оцінку. А тримання під вартою хворої людини – це не легітимна мета кримінально-процесуального законодавства. Отже, я повністю підтримую клопотання адвоката Гуріна щодо зміни запобіжного заходу. Прошу вас задовольнити вказане клопотання і обрати Литвиненка, запобіжний захід не пов'язаний з триманням під вартою, а саме чи домашній арест, чи передачу на групу народним депутатам України. І я прошу, у зв'язку з тим, що я надавав клопотання про особисту групу, після мого виступу заслухати народних депутатів, щоб вони підтвердили своє бажання взяти на поруку Литвиненка. Дякую вам. Запитання є до цих запису? Немає. Учасників нема заперечень, щоб трохи відійти і заслухати народних депутатів. Нема ще в порядку після виступу самозахисника. Нема учасників. Тоді, будь ласка, надійшли, надані були. Так, а у Литвиненка нема заперечень, щоб заслухати зараз народних депутатів? Нема. Розуміло, були надані захисником письмово зобов'язані про особисту поруку, які надійшли від народних депутатів Семенченка та Соболєва. Тоді, будь ласка, у нас є в залі присутні вказані народні депутати. Слухаємо вас. Дякую, народний депутат Ігор Соболєв. Ваша честь, прошу вітати Леоніда Литвиненка мені на поруки. Добре його знаю, добре знаю його родину. Поінформований про обов'язки, які накладає таке рішення суду, поінформований про власну відповідальність в разі порушення Леонідом таких обов'язків. Хочу лише додати, що я абсолютно впевнений, що він не буде ухилятися від слідства, як він не робив до цього. Так само я абсолютно переконаний, що слідство носить замовний політичний характер, пов'язаний з його участю
в протестах під Верховною Радою України, де ми вимагаємо ухвалення важливих антикорупційних рішень. І хочу поінформувати суд, що я особисто обговорював цю ситуацію з представниками західних держав, з керівництвом Національної поліції. Я вважаю, що політичні репресії в нашій країні треба припиняти, в тому числі припиняти тримати за ґратами людину, яка ані скоювала злочину, ані ухиляється від слідства. Розуміло. Суд вам роз'яснює, ви сказали, що вам повідомлено, вчинення якого кримінального правопорушення обвинувачується Литвиненко. Так, я добре свідомо. 87 частина 4 Кримінального кодексу України, яке покарання передбачено за вказане кримінальне правопорушення, знаєте про це, обов'язки поручителя, а також відомі, наслідки їх невиконання. Право на відмову так. Від прийнятих на себе зобов'язань та порядок реалізації цього права. Знаєте, в разі невиконання взятих зобов'язань може бути притягнуті до адміністративного відповідальності. Згодні взяти на поруку. Так, згодні взяти на поруку. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Будь ласка. Також у нас в залі довго висіплення народний депутат Семенченко. З обов'язками поручителя ознакомлен. Готов взять Леонида Литвиненко на поруки. Согласен с Егором Соболевым. Вибачте, будь ласка, шановний народний депутат. На сьогоднішній час у нас відсутній знову зв'язок з маріупольським слідчим ізолятором, на жаль. Думки учасників щодо цього питання, шановний прокурор. Прошу честь, воно відразу встановлюється, 2 хвилини. Перерву, тому що відразу встановлюється. Якщо інших думок нема, слідчий суддя заслухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці, ухвалив оголосити технічну перерву в зв'язку з втратою зв'язку з Маріупольським слідчим ізолятором. Розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу стосовно Литвиненка Леоніда Найбіжановича. Суд у тому ж складі продовжує розгляд зазначеного питання про зафіксування судового засідання технічними засобами, що здійснюється секретарем судового засідання. Після перерви суд пропонує шановному депутату Семену Семенченка висловитися. Дякую. Я особисто готов взяти Леоніда Литвиненка на поруки, з обов'язками поручителя ознайомлений. Хочу зазначити, що поки що ні один із тих людей, яких я брав на поруки, не ухилялся від слідства, не давив на свідків, да і це неможливо, тому що правопорушення, яке інкримінує Леоніда Литвиненка, начебто він здійснив у Кіровоградській області, а у нас десь зона АТО Маріуполь. Це по-перше. По-друге, я абсолютно впевнений в його невиновності по двом причинам. Якщо б він хотів таким образом обогатитися, він би мог це зробити ще в початку року, коли приймав активне участь в блокаді торговлі з окупантами. Там за проход одного вагона або там состава з углем, я думаю, що якщо хтось був би, хотів би корумпуватися, заплатив би будь-які гроші. Тем не менее, таких случаев не было зафиксировано. Ну и я знаю, что люди на передовой делятся тоже на 3 части. Те, которые сидят на коррупционных потоках, на контрабанде, те, которые с ними борются, и остальные, которые не имеют возможности бороться, их осуждают. Насколько я знаю, что ни там, ни сям Литвиненко не запятнал честь украинского добровольца. Я также согласен с Егором Соболевым, что это обвинение носит здесь заказной характер. Я хочу сказать, что чем быстрее он выйдет на свободу, тем меньше заказчика сядет в тюрьму потом. Потому что давайте, пока человек еще здоров, пока не случилось ничего непоправимого, все это остановим.
под Новый год, чтобы они могли встретиться с семьей. Я думаю, что все понимают, что если бы дело шло про какой-то грабеж, тем более такой мифический, как сейчас, не приезжали бы ни народные депутаты, не приезжали бы люди. А что касается того, что Леонид Литвиненко якобы скрывался от следства, я хочу сказать, что я лично являюсь свидетелем Егора Соболева, когда он после обыска, который проводили у него дома, открыто давал пресс-конференцию в прямом эфире возле Верховной Рады Украины, постоянно в трансляциях показывали его там, то есть в принципе туда неоднократно приходил керівник нацполіції, його заступник, вони там його бачили. Ісходя з цього, я вважаю, що слідство може виконувати свою функцію, і ніхто вам препятствовать не буде, якщо Леонід Литвиненко буде допущен на поруки, либо за усвідомлення суда вибрана міра пресечення, як домашній арест. Здесь вже знаходиться второй фігурант якоби цієї справи, Анатолій Виноградський, він знаходиться уже почти месяц под домашним арестом, никаких, в общем-то, по нему, я так понимаю, от следствия замечаний не поступает. У меня все. Дякую. Суд вам з'ясовує вас, ви подали відповідне письмове зобов'язання. Знаєте, вчинення якого кримінального правопорушення винувачується, підозрюється Литвиненко в частині 4, 187 кримінального. Знаєте, яке покарання передбачено? Так. Обов'язки поручителя вам також відомі, наслідок виконання. Право на відмову від поруки та порядок відмови цієї, знаєте, правда. Також у разі невиконання може бути притягнути до адміністративного. Так, я займаюся. Це про це знайомі. Розуміло, сідайте, будь ласка. Тоді суд пропонує висловитися стороні обвинувачення з приводу заявленого питання. Будь ласка. Чому не суд? Я вважаю, що таке клопотання на сьогодні не повинно бути задоволеним. Стосовно суті, в ньому порушується питання як наявності обґрунтованої підозри у кримінальному провадженні, так і наявності ризиків. Можу зазначити, що ці питання вони ретельно вивчались вже слідчими суддею безпосередньо при обранні такого запобіжного заходу, а також колегією суддів апеляційного суду при розгляді апеляційної скарги на таке рішення. Судді одностайно дійшли висновку, що такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою він обґрунтований, встановив як наявність обґрунтованої підозри у вчиненні кримінального правопорушення, так і існування зазначених слідчим ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, і прийняв таке рішення. Сьогодні я також можу казати, що те обґрунтування, яке враховувалося судами при обранні такого запобіжного заходу, воно актуальне сьогодні. У нас Литвиненко продовжує підозру за вчиненні інкримінованого злочину, це частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Актуальні і ризики, на які звертала увагу суд сторона обвинувачення, це, по-перше, можливість переходу від слідства, по-друге, це можливість впливу, зокрема, на потерпілого. Судом неодноразово вирішувалось питання про проведення судових засідань у закритому режимі, оскільки від потерпілого надходили заяви про надходження до нього погроз. Це основні моменти, на які зверталася вона обвинувачення при підтриманні клопотання слідчого. Питання щодо стану здоров'я. Так, ми сьогодні оглянули документи, які надано стороною захисту, і вказано на погіршення стану здоров'я за час тримання у слідчому ізоляторі, і видно також, що дійсно воно погіршилось, дещо погіршилось, наскільки не можу сказати, оскільки не спеціаліст. При цьому хотілося б зазначити, що до клопотання надана фактично це виписка з медичної карти амбулаторного хворого Литвиненка і повідомлення на адвокатський запис про те, що мовою оригіналу, ваша честь, больному в дальнейшому рекомендовано. Значит, с учетом обследования, которое было проведено комиссией врачей, и в том числе и с учетом компьютерной томографии головного мозга, значит, ему было рекомендовано продолжить лечение, назначенное дерматологом,
антибиотикотерапия, контроль артериального давления, повторное КТ головного мозга через 1 месяц. Вопрос о возможности пребывания в местах лишения свободы, а также принятия участия в следственных действиях должен решаться компетентными органами. Значит, ну и приложил, соответственно, выписку. То есть вопрос о фактически возможности прохождения лечения, либо невозможности прохождения лечения Литвиненко в условиях СИЗО, он как бы этими документами он не разрешен. Я как, ну, как прокурор, так и следователь, мы не специалисты, и мы не можем однозначно высказать мнение о том, что обострение здоровья, ну, такое, что исключает, что может исключать его, допустим, содержание в СИЗО. Поэтому, как процессуальный керівник в криминальном провадженні, я негайно надам доручення слідчому про проведення комплексної комісійно-судово-медичної експертизи з привлеченням залучення спеціалістів відповідного профілю заболювання. Сторона захисту підкреслює на те, що в нього відповідні захворювання пропоную, не пропоную, а надам доручення про проведення комісійно-судово-медичної експертизи з назначенням відповідних лікарів, встановити діагноз, який є у Литвиненка, встановити, чи є можливість лікування в умовах слідчого ізолятора. Якщо буде висновок про те, що таке лікування в умовах СІЗО номер 7 неможливо, ми самі вийдемо з питанням про зміну запобіжного заходу. Однак на тепер, враховуючи, що ми не являємося спеціалістами в цій області, я вважаю, що таке клопотання повинно бути відхилено. З приводу ризиків. Розуміло, сідайте. А службові злочини? Службові? Я підтримую повністю думку прокурора. Більше мені добавити нічого сказано. Вважаю клопотання свого захисту незадовільним. Наведених прокурорів. Розуміло. Шановний Литвиненко Леонід Обіжанович, будь ласка, ваша думка. Я не підтверджую попадання прокурора, не дуже зволи. Мені повинні постійно відбувати це дійсно. На нігоді мене палить, не так є, не так. Я підтримую, роботу мені постійно. Мені організм надіває 2000 літерів. Я не буду, я не знаю, что у меня будет такого вечного колонна. Пожалуйста, я не поддерживаю попадание прокурора. Покажите мне лечение стационара. Нормальное лечение, нормальный специалист. Не знаю, что даже со мной. А попадание записника вы поддерживаете про смену запобежного захода? Робота записника я підтримую. Мені потрібно лічення стаціонарного спеціаліста. А не слухав, мені здесь очень. Я не знаю, як вам це рішує. Я поддерживаю попадання своєї записники. Мені поддерживаю попадання до цього. Розуміло. Леонид Обижанович, скажите, пожалуйста, вы сейчас где содержитесь в условиях СИЗО? Больничная палата. Там нет никаких условий. То есть в медсанчасти? Да. В медсанчасти. После выписки из больницы первой вас сразу поместили в санчасть? Да, сразу. После этого из санчасти не выписывали? Нет. Вопросов нет. Вы ничего участники? Нет, нема запитания. Прокурора? Нема. Суд переходит до вивчення письмових матеріалів, які додані до клопотання. Клопотання міститься, я вже оголошувала в судовому засіданні. Міститься адвокатський запит адвоката Буліна на адресу начальника слідчого ізолятора, якому просить пояснити, чи якими захворюваннями складала Литвиненка на момент надходження до слідчого ізолятора, чи малися у Литвиненка ознаки погіршення стану здоров'я,
якими захворюваннями ми страждають. Теперішній час Літвіненка, яка медична допомога була оказана Літвіненка в зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Чи відповідає надана Литвиненка медична допомога в слідчому ізоляторі номер 7 нормативним вимогам Міністерства охорони здоров'я? Чи може Литвиненко за своїм станом здоров'я утримуватися в Маріупольському слідчому ізоляторі? Чи потребує Литвиненка лікування в стаціонарному закладі? Чи може приймати участь в слідчих діях на теперішній час? Чи мається за станом здоров'я, які саме медичні ознаки розвитку хвороби? Можете потягти тяжкі наслідки, яку орієнтований строк лікування. Міститься відповідь на запит адвоката Буріна, Ксиклонального закладу Маріупольська міська лікарня, номер 1. Вказано, що з приводу Литвиненко надана інформація, що основний діагноз – дискуляторна гіпертонічна посттравматична у 1988 році за анамнезом другого ступеню у вигляді гіпертензіонно лікворної циркуляції, кризової течії, атрофічної зміни обох гемісфер головного мозку, пірамідна недостатність лівого дистальних відділів кінцівок, сопутствуючий діагноз лівосторонній сфеноїдіт кісти верхньої правої черепної пазухи. Вказано, що хворому в подальшому рекомендовано продовжити лікування, назначено дерматологом антибактеріальну терапію, контроль артеріального тиску. Місяця виписка з медичної карти амбулаторного хворого чи неврологічної відділення Різвиненка Леоніда Небіжановича. Зазначено, що в нього міститься скарги на порушення речі, чугунна голова, трудно вказати біль у горлі. Також міститься клінічний діагноз, гіпертонічна дискуляторна посттравматична енцефалопатія. Ну, майже діагноз повністю збігається з тим, який було вже оголошено. Міститься комп'ютерна томографія шийного відділу позвоночника Літвиненка, комп'ютерна томограма головного мозку, міститься витяг з медичної карти амбулаторного хворого Літвиненка Леоніда Небіжановича. Копія договору про надання юридичної допомоги 28 листопада 2017 року, укладений між адвокатським об'єднанням «Павасянка» та «Партнери» в особі голови управління «Павасян» Віталія Едуардовича та Борисенка Зою Миколаївна. Міститься копія свідоцтва права зняття адвокатської діяльності адвоката Буріна, ордер, копія серії ДП 10-1950 для адвоката Буріна на представництво інтересів Литвиненко. Міститься відповідні з поміщення проведення часу розгляду зазначеного клопотання. Також міститься заява від адвоката Буріна, яка була надана суду через канцелярію. Направляється копію клопотання про зміну запобіжного заходу. Звідки про вручення клопотання слідчому подвіг, провадження якого перебуває вказане кримінальне провадження від 28.07.2017 року. Міститься клопотання, копія клопотання з записом слідчого про отримання вказаного клопотання. Також міститься доручення в сьогоднішньому судовому засіданні документи. Характеристика з громадської організації співдружності учасників війни, бойових дій, мирних місій, ветеранів, інвалідів та інших бойових категорій Полтавщини, також оголошувала судовому засіданні. Копії відповідних документів про нагородження Літвиненка Леоніда Небіжановича, медалі за незламність духу, за оборону рідної держави. Також міститься копія заяви адвоката Буріна на адресу начальника слідчого ізолятора про надання невідкладної медичної допомоги. Так, у нас також знову втрачений зв'язок зі слідчим ізолятором. У учасників нема заперечення оголосити технічну перерву? Немає. Слідчий суддя оголошує перерву технічну. Якщо зв'язок краще, не кажіть про це, тому що я ж не бачу, я вивчаю документи. А можна спитати прокурора, яка перша стаття Конституції?
реагуєте на службовий злочин? Ви так вичитеся про цих заявників, щоб не порушувалися їхні права. Першої статті Конституції не знаєте, або там... Шановні учасники, займіть, будь ласка, місця, у нас знову зв'язок з'явився, будемо продовжувати. Думаю, засідання продовжується. Розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу стосовно Литвиненка Леоніда Небіжановича. Жовтневий районний суд продовжує розгляд зазначеного клопотання, здійснюється фіксування судового засідання технічними засобами. Після технічної перерви слідчий суддя продовжує у нас знову налагоджений зв'язок з слідчим ізолятором Леонідом Небіжановичем. Нас чуєте? Чуєте. Дуже добре. Продовжую вручати документи. Міститься копія заяви про надання невідкладної медичної допомоги, яку адвокат Гурін направив начальнику слідчого ізолятора. Міститься копія акту прийому передачі, копія договору, прошу вибачення, оренди квартири від 28 грудня 2017 року, укладений між Позняковим Анатолієм Васильовичем та Литвиненко Лаурою Брониславівною. Вказано, що була орендована двокімнатна квартира за адресою міста Маріуполь, проспект Маршала Жукова, 50, квартира 1. Вказаний договор укладений 28 грудня 2017 року по 5 липня 2018 року. Міститься відповідна копія акту прийому передачі вказаної квартири. Також міститься копія договору купівлі-продажу вказаної квартири, укладений між відкритим акціонерним товариством «Мотивом Дорогійний комбінат» імені Ілліча та Позняковим. Це підтверджено, що орендодавець має правові підстави укладати договір оренди квартири. Міститься копія ордеру на житлове приміщення номер 1005. Видний Позняков Анатолію Васильовичу. Також міститься службова характеристика Національної спілки ветеранів-учасників бойових дій в зоні АТО, яка вже була оголошувалася записником в судовому засіданні з приводу Литвиненка Леоніда Небіжановича. Значно, що характеризується позитивно, має повагу та авторитет у середовищі ветеранської спільноти, проживає разом з родиною, дружиною, має дітей, один з яких неповнолітній, якими опікується. Характеристика за місцем вимоги. Також місяця копії ордерів, які посвідчують повноваження захисників Погостян в судовому засіданні, що оголошувалось. Міститься копія свідоцтва права заняття адвокатської діяльності адвоката Погостян, копія свідоцтва. Також міститься договір про надання юридичної допомоги. Ще одна копія, яка надана в судовому засіданні, укладена між Борисенко Зоєю Миколаївною та адвокатським об'єднанням Погостян, Тамчук та партнери. Міститься копія наказу Міністерства юстиції спільного наказу до охорони здоров'я 15.08.2014 року на Києву було долучено в сьогоднішньому судовому засіданні за клопотанням захисника Гуріна. Також міститься експертне психологічне дослідження від 11 березня 2004 року з приводу Литвиненка. Останній звертався на прийом психолога. 31 жовтня 2017 року. Скажіть, будь ласка, шановні захисники, хочу долучити вказаний документ, зазначена дата від 11.03.2004 року. Це там дата, мабуть, реєстрації цього медичного центру. Також звернув там на зворотній сторінці дата. Зазначено, що звернувся на прийом до протестового та Литвиненка Леонід Небіжанович. Супроводі друзів по картині виявляли ознаки порушення адвокації в часі, просторі, часткового у власній особистості. Під час консультації тахікардія 120 ударів на хвилину, психомоторне збудження з ажіотації, вуз керований на лікування в госпіталь ветеранів війни з приводу розкладу адаптації по астенозепресивному піку наслідки, посттравматичний стресовий розлад. Наслідків черномозкової травми. Від функціонального лікування відмовився, проходив курс психотерапії в психотерапевтичному центрі амбулаторії. В момент звернення скарги на головний біль напруги клінічного пороводного ступеню. Вказано, що приймав участь у бойових діях на ворогу боротьбі, отримав важку черномозкову травму.
ході психологічного дослідження виявляється високий рівень по Мінісоцькій шкалі. За результатами тесту виявляється високий рівень ситуативної тривоги. Міститься доучена сьогоднішньому судовому засіданні копія на запиту керівника ПСП імені Дмитрова на адресу голови управління аграрної самооборони України Кручко, а також запит на адресу народного депутата копія Семенченка, голови спілки, громадської спілки аграрної самооборони Кручко. Також міститься лікарське консультативне дослідження від 2 листопада 2017 року комунальним закладом Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги, якому зазначено, що Литвиненко Леонід Набіжанович 31.08.1969 року народження має скарги головний біль, напруги, безсоння, гіпертонічний криз. Анамнез воював в січні 2015 року в складі добровольчого батальйону ОУН. Мав 9 контузій. Об'єктивні дані, критичність, емоційність знижена. Це рекомендації скеровані на стаціонарне лікування в госпіталі ветеранів війни. Також письмові зобов'язання народних депутатів. Соболєва про письмове зобов'язання про особисту поруку. Зазначено, що провадження суду, сказано апеляційного суду Донецької області, перебуває кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України відносно Литвиненка Леоніда Набіжановича, внесеного відомого судового розслідування. Згідно частини 1 статті 187 КПК України, метою застосування запобіжного заходу є запобігання виконання підозрюваного обвинувачених покладених процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам втрутитися, переховуватися від органів судового розслідування, знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого підозрюваного обвинуваченого, експерта-спеціаліста, у цьому ж кримінальному провадженні перешкоджати кримінальне провадження, вчиняти інше кримінальне правопорушення депутатам України, головою комітету Верховної Ради питань запобігання і протидії корупції. Отже, має реальну можливість контролювати виконання обвинувачених покладених обов'язків, передбачених статтею 194 КПК України. Ознайомившись з матеріалами кримінального провадження Дениса Литвиненка, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 187, враховуючи дані про особу, надає письмове зобов'язання, що передбачається за виконання обвинувачених покладених обов'язків відповідно до статті 194-187. Враховуючи дані про особу підозрюваного, який є добровольцем, який спочатку збройної агресії на сході України захищав суверенітет та територіальну цілісність, має державні нагороди, надає письмове зобов'язання, що поручається за виконання обвинувачених, покладених на нього обов'язків відповідно до статті 194 КПК, зобов'язується необхідність доставити його в суд на першу протимову. За вимогами статті 180 на законне виконання правочителям взятих зобов'язань ознайомлено. Також було роз'яснено на сьогоднішньому судовому засіданні народного депутата Семенченка, що за частиною 4 підозрюється Литвиненко Леонід Набіжанович, вчинення вказаного кримінального правопорушення. Всі документи, які було долучено. Чи дозвольте перед вчитом вчити один документ на цій стадії, щоб ви оглянули. Це ухвала колегії суддів апеляційного суду Донецької області про залишення силі. Ухвали слідчого судді про обрання Литвиненко Леоніда Набіжановича запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою 4 грудня 2017 року, в якій зосереджена думка судді. Учасники бажають ознайомитися з копією вказаного документу? Нема бажання. Думки учасників про долучення вказаної копії? Нужно приобщить, но дело в том, что те обстоятельства, на которые мы сейчас ссылаемся, они возникли после этой ухвалы. И поэтому, собственно, информационно, да, но вот эту ошибку как раз нужно исправить. Хорошая честь. Знаете, кстати, долучение клопотань уже прошло. Что вы зараз вырешил прокурор долучить, я не знаю.
Однак, для інформації, якщо вам потрібно, можете почитати її, тому що всі обставини, на які посилається сторона захисту, з'явилися саме після і цієї ухвали в тому числі. Розуміло. Ось мене, коли Ніна, значить, ваша думка про таке питання прокурора. Я згоден з своїми окремими адвокатами. Розуміло. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці, ухвалив задовольнити клопотання прокурора, долучити вказану копію ухвали апеляційного суду Донецької області від 4 грудня 2017 року до матеріалів, доданих до клопотання. Вказана ухвала була постановлена стосовно Литвиненка Уляна Біжановича, зазначено формулювання підозри, вказано про те, що не погодившись з рішенням захисник Литвиненка Павасян подав апеляційну скаргу, в якій просив скасувати ухвалу слідчого судді з огляду на порушення норм кримінально-процесуального закону. Вважаючи, що кримінальне провадження Литвиненка відсутня розумна підозра, точку зору фактичної підстав для підозри, так і точку зору правової кваліфікації. Вказано, що проводяться доводи, аналіз доводів захисника. Також, на думку апелянта, необґрунтовано вирішене питання про наявність ризиків, передбачених частиною 2 статті 177 КПК, слідчим та прокурором не дано жодного підтвердження наявним ризикам. Крім того, зазначено, що під запуск неї не вчиняв спроб захищатися, сховатися або спотворити речі та документи. Було встановлено апеляційним судом, що органом судового розслідування підозрюється вчинення кримінального правопорушення Литвиненка, передбаченого частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України, мотивуючи прийняття рішення про скасування захисного заходу в вигляді тримання під вартою, слідчий суддя зазначив, що на підставі розумності оцінки сукупності отриманих доказів вважає колегія суддів, що висновок слідчого судді про обрання запобіжного заходу є правильним. Безпосередньо проводиться відповідна мотивація з приводу цього судового рішення. Апеляційна скарга захисника Павасян залишена без задоволення. Ухвала слідчого судді Жовтневого районного суду міста Маріуполя від 27 листопада 2016 року про фіксування запобіжного заходу вигляді щодо Литвиненка Леоніда Біжановича у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів залишено без змін. Ще які клопотання будуть у учасників? Немає цих клопотань. Зрозуміло. З приводу того, щоб вивчити безпосередньо матеріали кримінального провадження, є якісь цього приводу клопотання у учасників? Немає. Тому що захисники, захисник Бурін, зокрема, в своєму клопотанні Кабміну вказував на порушення слідчим норм кримінально-процесуального законодавства, створення штучних доказів. З цього приводу, що бажає захисник казати, ви підтримуєте доводи, то питання всі частини. Я підтримую ці доводи, вони підтверджуються даними обробочки, в частності, о тому, що розгляд був об'явлений преждевременно, незаконно, для того, щоб з'явилися основання для взяття під стражу моєї підзахисної. Вот. Якщо люди не відражають проти доводів, то ми з'явилися. Ну, ви не пропонуєте суду вивчити матеріали для того, щоб впевнитися в цьому? Будемо це робити. Ви просто перерву просите? Ні, ваша честь. Ну, річ в тому, що дані Укрпошти, вони є загальновідомі, вони знаходяться на офіційному сайті Укрпошти. І їх можна переглянути і впевнитися в тому, що те, що вказано в апеляційному клопотанні про зміну запобіжного заходу, дійсно відповідає дійсності. Ну, у нас вони є розпечатані, ми можемо їх долучити. І ви можете самі впевнитися в тому, що є повістка про виклик, є саме дані Суперпошти, щоб не витрачати час. Можемо вам надати оці розпечатки саме з Суперпошти. Ну, ви вирішуєте.
ви або надаєте. Ми надаємо, так. Я з'ясовую тільки в частині того, що в клопотанні суд оголошував це питання. Так, так. З приводу хворобливого стану Литвиненка було зазначено, надані документи. А з приводу оцих питань, які пов'язані з порушенням слідчим, нічого сказано. Надаємо вам витяги з офіційного статусу. Давайте так, додаткові пояснення щодо саме цього питання. Є учасників у захисників? Ми просимо долучити до матеріалів провадження саме матеріали, якими ми обґрунтували наше клопотання, а саме повістки на виклик, чеки про відправку, які були знаходяться в основному провадженні. І згідно цих чеків ми взяли номер цієї поштової квитанції, взяли витяг з офіційного сайту Укрпошта, де можна подивитися, коли було відправлено, коли воно було отримано. І це підтверджує ті обставини, які були зазначені в нашому клопотанні про зміну запобіжного заходу. І саме ці обставини ми з'ясували вже після розгляду в апеляційній інстанції. Тут все чітко, можна подивитися, воно все зазначено. Тому я прошу долучитися до цього матеріалу. Так, давайте з приводу пояснення. Дійсно, на вашу думку, мається порушення з боку слідчого? Ваша честь, я вам можу сказати ще більше, що саме після того, як я з'ясував ці обставини, мною особисто було подано заяву про кримінальне правопорушення, яке було скоєно слідчим під час створення слушних доказів. Заяву про кримінальне провадження я направив у зв'язку з тим, що я не зовсім довіряю прокуратурі Донецької області, я направив до НАБУ заяву про кримінальне провадження. І сьогодні моя колега, у мене, на жаль, вона тільки в телефон мені переслала цей лист. Сьогодні НАБУ відправила мою заяву з додатками до прокуратури Донецької області. Коли воно потрапити, день-два воно в новому році вже потрапить. І в подальшому я буду приймати всі заходи для того, щоб довести те, що саме слідчим було скоєно кримінальне правопорушення по створенню штучних доказів. І що саме слідчий вів команду слідчого суддю, який прийняв відповідне рішення узяття мого підзахисного під варту. І саме завдяки тому, що слідчий надав ці документи слідчому судді, який оголошував розшук, і також прийняв таке ж рішення на підставі документів, які не підтверджують факт отримання саме повісток і саме клопотання про вбивання запобіжного заходу з моєму підзахисному. Знаєте, ці випадки не повинні залишатися поза увагою, тому що приймає рішення суддя іменем України, і він приймає його на підставі тих документів, які надає йому слідчий. І чомусь документи, які надаються стороною обвинувачення, вони завжди правдиві. А от ми з'ясували, що всі документи неправдиві, там міститься неправдива інформація. І тому ми і звернулися з клопотанням до вас, щоб змінили запобіжний захід Литвиненка. І паралельно звернулися до правоохоронних органів для того, щоб все ж таки розібралися відносно тих дій, які були вчинені скоєні слідчим по створенню штучних доказів. Я, на жаль, на сьогодні не став надавати заяву про кримінальне правопорушення, тому що я хочу, щоб воно було зареєстровано. Коли в мене буде витяг з ЄРДР, я тоді про це можу сказати і в будь-якій судовій інстанції, і про це я можу посповідувати і громадськість. Однак я на сьогодні ми указали про це в клопотанні про зміну запобіжного заходу. Ми надали документи, щоб ви впевнилися в тому, що ми кажемо правду, і що саме ці докази були створені штучними. Ми на сьогодні бачимо Литвиненка, і ви його бачите. Ми бачимо, як він розмовляє, який стан його здоров'я. Ми бачимо, що саме після обрання запобіжного заходу його стан здоров'я погіршився. Знаєте, мені більш всього сподобалось те, що прокурор сказав, нам сказали, що одно стан здоров'я погіршився. Ми миттєво будемо складати комісію, яка огляне його стан здоров'я. А що ж ви робили з 15
грудня 2017 року, коли він потрапив до лікарні. Навіть слідчий не знав, що наш підзахист знаходиться в лікарні, коли ми хотіли провести деякі слідчі дії. Чому не 15-го? Чому не тоді, коли потрібно було, коли ми знаходилися в лікарні? Йому 21 грудня зробили КТ. І наступне КТ через місяць, це 21 січня. А якщо у нього за цей проміжок часу щось трапиться? Ну як? Ну я знаєте, я сьогодні слухав прокурора, ну я не розумію. Ну ми тут читаємо, тут не читаємо, тут рибу заворачували, я казав колись один з гумористів. Завдання кримінального провадження – це перш за все охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження. Ну він же такий ж учасник кримінального провадження, як і інший. Ну хто ж буде захищати його честь, здоров'я і його права, як не суд, як не сторона обвинувачення, як не сторона захисту. Ми для чого сьогодні зібралися? Для того, щоб ця людина, яка знаходиться в такому стані здоров'я, ну все ж таки, можливо, отримала якесь нормальне медичне забезпечення, щоб ця людина мала нормальне здоров'я, а не робити з нього каліку і потім казати, що завтра з'ясується, що він не винуватий взагалі в цьому. Навіщо його тримати під варту? Я не можу це зрозуміти. Я не можу, ну ніяк до мене не доходить це. Навіщо? Спочатку створили штучні докази, взяли під варту. Людина хвора, жодного разу там прокурор не з'явився, не подивився, не назначив, не призначив цю комісію, а зараз тоді він заявляє, а сторона захисту сказала, а давайте зараз ми перевіримо. Тому я прошу подивитися ці документи, ваша честь. Там все чітко розложено, в нашій клопотанні все чітко зазначено. І я вам ще раз кажу, оця ухвала від 27.12.2017 року, єдине посилання на те, що він знаходився в розшуку. Єдине. Це проходить там червоною строкою по всій цій ухвалі. Якби він знаходився в розшуку, якби не закрили судове засідання, якби надали можливість сам сторони захисту зібрати всі документи, можливо, і не було прийнято це таке рішення. Давайте виправляти помилки. Помилки в тому, що якщо слідчий суддя отримав штучні докази, він по цим доказам і спрацював. Давайте зробимо так, щоб у нас все ж таки було верховенство права, а не те, що скаже прокурор. Дякую вам за увагу. Я мабуть, одразу і отримався. Інші записники, що бажають сказати, записник Олесян. Ваша честь, да, записник Олесян Сергій Дорог. Я підтримую дане клопотання, прошу дійсно вивчити ці документи, тому що дякую Укрпошті, що ми маємо можливість в онлайн-режимі зафіксувати будь-який документ і ті перешок, який нам надавав слідчий при обранні запобіжного заходу в апеляційному суді. Там є номер, який ви побачите, коли воно було відправлене, куди воно повернулось, яким воно було отримано. Тому що в деяких викликах, в цих повістках, взагалі адресата немає, або уточнити адресу, тобто там 3-4 там виклики, і в двох, якщо я не помиляюсь, інша адреса взагалі. То нам не знає. Підтримуємо дане клопотання, що тут. Зрозуміло. Сторона захисту обґрунтовує клопотання про зміну запобіжного заходу, в тому числі, як на думку їхніх порушень боку слідчого. Ти правильно зрозумів? Так. І ми це з'ясували вже після того, як було, і тому це наші докази нові, які з'явилися, і ті, які розглядали вже суди першої і другої інстанції. Зрозуміло. Литвиненко Леонід Набіжанович, ваша думка? Щодо цього питання, яке обговорюється зараз? Ми вас не чуємо. Ще раз. Не можна. Якщо не можна, повторіть, пожалуйста. Зараз в судовому засіданні обговорюються доводи клопотання про зміну запобіжного заходу щодо з приводу порушень з боку слідчого, як на думку захисників, норм КПК і створення, як казав захисник Багасян, штучних доказів. Ваша думка щодо цього? Зрозуміло, шановний прокурор. З цього приводу щось бажає зазначити?
Ваша честь, суд почав з того, що підняв питання про ознайомлення з матеріалами кримінального правопорушення. Після цього були надані якісь документи і клопотання якось переросло в інше питання. Стосовно першого, то можу вказати, що слідчим можуть бути надані оригінали матеріалів кримінального провадження для огляду суду з метою вирішення усіх питань, пов'язаних з прийняттям рішення стосовно розглядаємому клопотанню. З приводу порушень, то я вважаю, що з боку органів досудового розслідування порушень не встановлено. Наскільки мені стало відомо про погіршення стану здоров'я, то це було під час розгляду клопотання відповідного, оскільки Литвиненко не рахується за прокуратурою і перебуває повністю під юрисдикцією слідства. Тому мною було заявлено таке, зроблена така заява про призначення негайної експертизи щодо стану здоров'я та можливості його перебування Особливо площі. Шановні учасники, давайте будемо дотримуватися порядку. Слідчі, всі вважають, що всі матеріали кримінального провадження, які обґрунтовують обґрунтованість підозри, а також наявність ризики, були надані до Верховного суду при обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, так і до апеляційного суду при вирішенні при розгляду апеляції на дане рішення Верховного районного суду. На даний час матеріал кримінального провадження інших яких нібито матеріалів, які обґрунтовують ризики, які не були надані до апеляційного суду, немає. Всі вони були надані при розгляді даного клопотання. Розуміло, сідайте, будь ласка. Суд повертається до клопотання захисника Погосян про долучення до матеріалів клопотання відповідних копій документів, Укркошти та відповідних викликів. Литвиненка, досліджуємо. Учасники бажають ознайомитися з цими документами? Так, ваша честь. Ласка. Чи що це є дійсно в загальному доступі, вважаємо, що зміниємося. Думки учасників про необхідність долучення вказаних матеріалів? Прокурор? Не заперечують. Слідчі не заперечують. Захисники підтримують клопотання? Так, так. Так. Литвиненко, ваша думка. Ще раз, будь ласка. Підтримуєте клопотання захисників? Розуміло. Слідчий суддя заслухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці, ухвалив задовольнити клопотання захисника Погосян, долучити копії документів, зокрема повістки про виклик Литвиненка Леоніда Набіжановича до слідчого, відповідне поштове квитанцію «Укркошти». Та роздруківку сайту «Укркошти» про рух кореспонденції матеріалів клопотання про зміну запобіжного заходу. Щодо цього питання ще якісь клопотання є учасників? Думки учасників судового розгляду з приводу того, щоб витребувати слідчого матеріалу, оскільки захисник обґрунтовує, зокрема, клопотання тими порушеннями з боку слідчого, створення штучних доказів та оглянути їх в судовому засіданні безпосередньо матеріали кримінального провадження. Ну, якщо слідчий каже, що він зараз надасть, то надамо і можемо оглянути. Тому що я виходив лише з тих матеріалів, які мені були надані як захиснику,
під час обрання запобіжного заходу. Взяв всі квитанції і всі квитанції наложив на укрпочту. Все. Можна оглянути, я не заперечу, це буде... Інші захисники? Ні, вже. Підтримуємо. Литвиненко, Леонід Набіжанович, ваша думка. Суд поставив на обговорення питання, щоб витребувати у слідчого матеріалу кримінального провадження, за яким було обрано стосовно вас запобіжний захід, і оглянути їх, оскільки захисник обґрунтовує своє клопотання про зміну запобіжного заходу, зокрема створенням штучних доказів та порушень з боку слідчого норм КПК. Підтримуємо. Я не заперечую вашу честь. Не заперечую. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового розгляду, радячи на місці ухвалив знову запис слідчого надати матеріали кримінального провадження для огляду судового засідання, щоб суд мог безпосередньо слідчий суддя подивитися відповідні документи і з'ясувати думку щодо цього. В зв'язку з цим суд оголошує перерву. Скільки потрібно часу? Час з'ясуємо. Так, давайте на одну годину об'явимо перерву, оскільки матеріалів тут нема, можливо, треба їх привезти фізично. Через годину будемо вирішувати вказане питання. Пожалуйста, один час. Красний весь. Перерва буде година. Я би розказав, як ти сделал.